Вчора в Ужгороді відкрили перший в Західній Україні центр підтримки підприємців «Дія Бізнес». Тепер саме тут кожен зможе отримати юридичну підтримку, фахові консультації з пошуку бізнес-ідей, створення бізнес-планів, систематизації бізнес-процесів, фінансового менеджменту, доступу до фінансів, маркетингу, продажів та багато інших послуг. Центр функціонуватиме на базі Ужгородського національного університету. Завданню і ідеї президента ми обійшли багато країн Європи і світу, бо таке є далеко не всюди. І цим треба пишатися. Дуже символічно, що цей офіс відкривається саме в університеті. Тому що, по-перше, багато студентів вже з першого курсу будуть розуміти, що відкрити бізнес і скористатися багатьма іншими можливостями, які надає нам Дія Бізнес, можна прямо тут, прямо на місці, не виходячи власне зі стін університету. Як і у всіх інших центрах підтримки підприємців Дія Бізнес, в Ужгородському центрі підприємці можуть отримати консультаційну підтримку, відвідати освітні заходи на тему бізнесу, орендувати простір для проведення заходів, протестувати свій продукт на спеціальній поп-ап локації. Дія Бізнес дуже хочу звернути сильно вашу увагу на те, що молоде підприємництво і грамотність з точки зору бізнесу – це надзвичайно важливі складові для успішної роботи всієї країни. І, власне, Дія Бізнес – це і онлайн, і офлайн платформа, яка дозволяє отримувати понад 70 консультацій у різноманітних сферах і у різноманітних питаннях, з якими стикається малий бізнес після створення. І на порталі Дія можна відкрити автоматично ФОП, і буквально за 2,5 секунди ваше молоде підприємство буде зареєстровано вже без жодної участі чиновника. Можна сплачувати податки в мобільному застосунку і на порталі, а далі всі питання, консультації з маркетингу, з документів, оренди офісу чи будь-чого можна отримувати на всю інформацію на порталі Дія Бізнес. На урочисте відкриття завітала і тимчасова повірена у справах США Крістіна Квін. Дія таких центрів, як Дія Бізнес, є дуже важливою для того, щоб з користю використати цю креативність і допомогти молоді створити свій власний бізнес. І коли молодь створює свою власну справу, це демонструє, що вони можуть будувати своє майбутнє не в Києві чи за межами країни, а можуть залишатися в рідному Закарпатті і ставати підприємцем тут. Як зазначила Валерія Іонан, заступниця міністра цифрової трансформації з питань євроінтеграції, центр «Дія Бізнес» в Ужгороді поки що є найменшим в Україні за площею – 44 квадратні метри. Але розмір не має абсолютно ніякого значення, якщо йдеться про якість послуг. А тут якість надання послуг на першому місці.